наснилось, що вони зустрілись. Убитий в крутах вірменин Сергій. Саду Едемським на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за нею вбили. Та це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш. Як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш. І ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку. Тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі не присудив. Під крутами стояли ми стіною. В очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж країни син. Не мав на серці й крапельки облуди. Зате й убив мене, проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в крутах бородач Сергій. В саду Едемським на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій. За Україну й нас вбивають, брате мій.